Щоб ми не змогли сказати, що з жовтого ми потрапили випадково в помаранчевий колір цього захворюваності в сітку. Наразі йде прогрес, і я не хочу вас лякати, і не хотів би, щоб сіялася якась паніка щодо того, що буде зупинятися громадський транспорт, буде закрити наші дошкільні і шкільні заклади нашого міста. Тому ми будемо давати вам правдиву, відкриту, чесну статистику щодо цього захворювання в нашому місті. На сьогоднішній день по місті Сміла 372 осіб захворіло на ковід. Але хочу зауважити, що так як відділ охорони здоров'я і лікувальні заклади отримують гроші за задекларованих осіб, і ми звітуємо так само тільки за задекларованих осіб. Є такі випадки, що люди проживають в місті Сміла, але задекларовані вони бувають в Черкасах, в Києві, навіть в нашому районі. Вибір лікаря – це особиста справа кожного. Фактично по місту проживання, от, зареєстрованих в місті Сміла, от у вас значить, статистика. Дивіться, на сьогоднішній день ті особи, які в нас задекларовані, захворіло у нас 340 осіб. Із них 14 дітей, 326 дорослих. На даний момент, на сьогоднішній день, на 8:30 годину ранку, на амбулаторному лікуванні знаходиться 198 осіб, з них 9 дітей, 189 дорослих. На стаціонарному лікуванні в закладах, як я сказала, першої хвилі, друга хвиля ще не відкрита, знаходиться 34 особи. Значить, по результатам одужали, двоє в нас померло, на жаль, одужали 106 осіб. Це вже вилікувалися від захворювання даного. Значить, по медичних працівниках аналогічна ситуація. Значить, всього захворіло 31 медичних працівників. Працюють вони в різних лікувальних закладах, як в районі, так і в Черкасах. Ті, що проживають в нашій Смілі. Але задекларовані в наших лікувальних закладах – це 26 осіб. На даний момент на лікуванні знаходиться 18 осіб, троє на стаціонарному лікуванні, 15 на амбулаторному лікуванні. Це лікарів? Це медичних працівників, це молодші медичні сестри, медичні сестри і лікарі. Значить, захворіло в нас 7 лікарів, із них двоє знаходиться на стаціонарному лікуванні в Черкасах. Значить, одужали у нас на сьогоднішній день 8 медичних працівників. Так, на сьогоднішній день була дуже велика черга коло міської поліклініки. Це в 225 кабінеті. Сьогоднішнього дня прийнято рішення про формування і відкриття другої мобільної групи, яку надав Стогній Микола Миколайович, так, своїм вольовим рішенням, і щоб це розгрузити, цей 225 кабінет в поліклініці. Тобто на сьогоднішній день він, я думаю, що вже він сьогодні вже люди, ті, хто стояв в черзі, вони відчули це полегшення. Так? На сьогоднішній день прийнято рішення для добавки до інфекційного відділення і відкриття на базі лор-відділення 30 койок і обладнання їх для лікування чисто під COVID-19. Тобто сьогодні члени виконкому прийняли рішення для виділення коштів для обладнання цих 30 ліжок, щоб було проведено повітряні потоки, щоб були присоєднені кислородні маски, і так само було все зроблено. Кислородні магістралі, фактично, магістралі, проведені, да, для ШВЛ. ШВЛ, щоб там було все готове для прийняття вдруг, що хворих на COVID-19. Тобто ми над цим вже працюємо, вже з п'ятниці працюємо. Хотів би ще запитати у вас, чи вистачає обладнання, адже ми спілкувалися з 7-ю Ларисою Миколаївною,
і вона сказала, що замість очікуваних 100 тестів, ви провели більше 800. Да. І мною була поставлена задача забезпечити всім необхідним наперед, адже ми не чекаємо, що це закінчиться завтра. Ми так, з вами повинні прогнозувати, робити аналітику і бути готовим до такого роду викликів. Да, значить, на сьогоднішній день МОЗом було прогнозовано, що мобільна група може за місяць взяти 150 заборів. На сьогоднішній день їхня бригада мобільна 225-го кабінету зробила 800 заборів. Кожний забор для кожного хворого потребує дві пробірки. Кожна пробірка на сьогоднішній день вже в стоїмості де-то вираховується около 20 гривень. Тобто 19, там майже 20 гривень. Так? І я звернувся до міського голови з проханням, щоб нам не чекати, коли всі кинуться за цими пробірками, і вони їх просто буде неможливо викупити, тому що всі міста кинуться за цими пробірками. Ну, згадаємо, як було з масками, адже тоді всі кинулись купляти маски, тому ми це все пам'ятаємо. Лікарі не зможуть їх де-то взяти. То міський голова, я міському голові доповів, що і щоб вони знайшли кошти для закупівлі цих пробірок і виділили нам ці кошти, тому що це йде тільки навантаження. На сьогоднішній день це тільки йде навантаження. Пік планується на кінець жовтня, начало листопада. Тоді, коли до цього захворювання до нас приєднаються грип і всі захворювання з легеневі захворювання. На сьогоднішній день лікувальні заклади працюють в звичному штатному режимі. Так, а там будемо дивитися по рівню захворюваності COVID-19. На сьогоднішній день не стоїть питання про закриття і перевод на дистанційну форму навчання. Таким чином, і саме головне, я великий противник навчання дітей дистанційно, це не навчання. Тому ми будемо локально ліквідувати, там, допустимо, якщо є клас і там є хворий, ми будемо відправляти цей клас на певний час домашньої самоізоляції. Але в цілому, отак от безглуздо, школу закривати і дитсадок не будемо. Але, якщо ми побачимо межу і ми побачимо загрозу здоров'я чи дитини, чи вчителю, чи взагалі просто хоч одній людині в нашому місті, ми зробимо і приймемо всі необхідні рішення для того, щоб цієї ситуації не сталося. Маючи нагоду, також хотів би подякувати голові облдержадміністрації Сергійчуку Сергію Івановичу, який надав можливість, підтримав нас, смілян, в прийнятті рішення через виконком перерозподіл цих коштів і видачу заробітної плати в цей тяжкий час під час COVID-19, а не ходити тут під заборами, кричати «ганьба», а конкретні прийняти рішення. Тому наразі ми всі разом справляємося, але ще раз наголошую, командою, всі разом справляємося з цими викликами долі. І надалі, думаю, будемо йти цим шляхом. Тому без паніки, але будь ласка, будьте обачні, будьте трошки зваженіші в своїх прийняттях рішень, чи вийти, чи не вийти лишній раз з дому. І бережіть себе, бережіть своє здоров'я.